І до новин спорту. 5 медалей з бронзовим відтінком. Таким виявився здобуток дніпровських спортсменів на чемпіонаті України зі стрибків на батуті. На турнірі у Харкові вихованець Дніпровської дитячо-юнацької спортшколи номер 2 Денис Телюк виборов бронзу в індивідуальних змаганнях, а в командному жіночому турнірі на третю сходинку п'єдесталу піднялися Євгенія Дяченко, Ванеса Вініченко, Ніка Мойсеєва і Поліна Коваленко. Спортсмени кажуть, ці медалі присвятили своєму наставнику Олександру Вінокурову. 16-річний вихованець місцевої спортивної школи Денис Телюк показує нам свою колекцію медалей. Зізнається, кожна з нагород пробуджує в ньому приємні спогади. Це моя перша медаль чемпіонату України 15-му році була. Це моя друга медаль в 16-му році, теж на чемпіонаті України. От остання медаль. Цю медаль хлопець здобув тиждень тому на командному чемпіонаті України в Харкові. В індивідуальних змаганнях він став бронзовим призером і виконав норматив майстра спорту України. Це була неочікуваність. Я просто зайшов на сітку в фіналі команд індивідуальних прыжків і зробив те, що планував, найбільш складну комбінацію. Із нагородами повернулися додому і дівчата. В командних змаганнях серед жінок на третю ступінь п'єдесталу піднялася і 14-річна Ванеса Вініченко. Спортсменка розповідає, вони з подругами по команді постійно тримали кулаки одна за одну. Ми дуже сильно хвилювалися, коли останній учасник прыгнув на батуті із нашої команди. І ми там всі просто держали кулачки за останнього чоловіка, щоб він добре відпрыгнув, і ми зайняли місце. Цей успіх спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 присвятили своєму вчителю і наставнику, заслуженому тренеру України Олександру Вінокурову, який пішов із життя 11 березня. Дуже жалко, що так не стало внезапно. Це постійно, коли приходимо на тренування з понеділка. Ми це сидимо і чекаємо, зараз він зайде, зараз він зайде, буде все добре. А потім розуміємо, що немає більше такого хорошого чоловіка. Це був чоловік, дійсно. Діти його любили, і спорт розвивався, і все можливе питався. Ну, я, як председатель школьно-родительського комітету, питалися, щоб школа була спортивна і нормальна. Родоначальник стрибків на батуті в нашій області виховав понад 50 майстрів спорту. Його підопічні ставали чемпіонами і призерами всеукраїнських та міжнародних турнірів. Тепер справу наставника продовжують його учні і соратники. Все посвящається його пам'яті. Олександр Федорович воспитав за роки своєї роботи більше 50 майстрів спорту України, майстрів спорту міжнародного класу. І зараз наша задача адміністрації ДЮСШ-2 – підтримати рідних, близьких, підтримати його жену, яка теж працює тренером, дочь, і щоб всі ми вместе продовжували славне діло Олександра Федоровича. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».